Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Сьогодні ми будемо говорити про таке цікаве філософське поняття, як психологія. Гості нашої студії – науковці Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, професор, доктор психологічних наук Лариса Заграй та доцент, кандидат психологічних наук Юрій Сидорик. Отже, пані Ларисо, що таке психологія, внутрішні процеси і яка різниця між психологією і психіатрією? Ну, психологія – це, напевно, одна з найпрекрасніших наук, тому що психологія – це є наука про людину. Кажуть, що психологія – це наука про душу. Що тут мається на увазі, коли говорять про душу? Тут йде мова про те, якою є людина, чому вона так думає, як вона думає, які механізми процесів, що людина саме так думає, а не інакше, чому людина себе так поводить, а не інакше, що спонукає її здійснювати ті чи інші вчинки, дії. Це те, чому людина переживає щось саме певним чином, чи захопленням, радістю, чи навпаки смутком, горюванням. Це те, до чого людина себе спонукає, заставляє, чи навпаки не може себе заставити щось робити, виконувати, думати. Отже, психологія – це наука, яка розглядає психічні процеси, стани, властивості. Це фактично вся наша життєдіяльність. Чим психологія відрізняється від психіатрії? Психологія, вона фактично розглядає психічну діяльність людини, її психічну активність, це переживання, мислення, запам'ятовування, саморегуляція, різноманітні мотиваційні процеси. Це фактично, як відбувається в нормі. Тобто, як відбувається тоді, коли людина є психічно здоровою. Цим і відрізняється психологія від психіатрії, бо уже психіатрія, вона фактично розглядає порушення. І, напевно, мій колега доповнить щодо психіатрії. Прошу, пане Юрій. Я хочу додати, що психологія розвивається, вона давно почала свій розвиток. Ну, не так давно, можливо, як філософія, як фізика. Але зараз, на теперішньому етапі розвитку науки, психологію часто, особливо в західних дослідженнях, поєднують із дослідженням мозку, і тому її часто відносять до нейрокогнітивних наук. І навіть є така ідея для того, щоб повністю зрозуміти, як функціонує наша психіка, коли-небудь, коли стане більш технічно можливо, збудувати модель мозку, яка могла би відтворювати психічні процеси і властивості, тоді можна було говорити точно, що означає психіка. Психологія займається не лише нормою, вона також має патопсихологію, вона вивчає ті процеси, які виникають, коли є психічні розлади. І навіть є одна з таких ідей для того, щоб зрозуміти, як працює психіка в нормі, то треба зрозуміти, як вона працює при патології. Тобто, наприклад, при відсутності чогось, чого мало, що мало би бути, наприклад, при інсультах, або також при ушкодженнях мозку досліджується те, що ж, які психічні функції можуть випадати для того, щоб зрозуміти, як працює мозок і наша психіка загалом. Юрій Романович, про відхилення в психіці ми поговоримо трошечки пізніше, а зараз розкажіть нам, що таке психологічні типи. Оце от холерик, сангвінік, як люди відрізняються один від одного і що означають ці психологічні типи? Загалом історія цих психологічних типів є дуже давня. Якщо починати ще від Гіппократа, від Галена, які вперше заговорили про те, що існують якісь, що людей слід якось типізувати для того, щоб зрозуміти їхню поведінку. Але в психологію ці знання про психологічні типи привніс Іван Петрович Павлов у своїх дослідженнях відомих, які він проводив, починаючи від тварин, і перенісши цю теорію на людей.
Проте його учні, зокрема Теплов та інші, заперечили наявність існування цих типів. Вони дійшли висновку, що якщо взяти ті властивості, які виділив Павлов, і якщо їх об'єднувати в різні комбінації, то виходить не менше 150 типів замість 4, яких виділив Павлов. А в кінці кінців ці дослідження призвели до того, що почали вважати, що існує стільки типів, скільки існує людей на землі. І тому, в принципі, поділ на холериків, сангвініків, флегматиків і меланхоліків є доволі умовний. І зараз в теперішній час не відкидається існування темпераменту, але швидше під цим розуміється дещо інше. Є так звані генетичні схильності, на які кожний з існуючих людей на цій планеті, вони мають певну генетичну схильність до певних різних розладів. Хтось має схильність, наприклад, до серцево-судинних захворювань, а в когось є такі схильності, які ближче до психічних розладів. І, можливо, якщо об'єднувати людей за такими характеристиками, то, можливо, тоді можливо їх об'єднати в певні типи. Я би ще хотіла додати, що, звичайно, що поділ людей тільки за типами темпераменту, це дійсно не зовсім є правильним, оскільки, коли ми говоримо про сангвініка, холерика, меланхоліка чи флегматика, звичайно, що це є люди з народженим певним типом нервової системи, але вони включаються в процес соціалізації, тобто виховання, навчання, саморозвитку. Безпосередньо у них з'являються певні уже риси характеру, особливості їхньої ідентичності. І це вже тоді зовсім іде мова про інші типи. І тому дійсно, що дуже складно людей поділити на типи. Все-таки ми більше говоримо і приділяємо увагу це індивідуально-психологічним особливостям, які поєднуються в кожної людини досить так оригінально, унікально. Таким чином. Юрій Романович, нашим телеглядачам буде цікаво почути, що ж таке оці 4 типи. Чим холерик відрізняється від флегматика і так далі. Що це за типи людей? Ну, згідно Павлова, ці типи відрізняються між собою. Наприклад, Павло вважав 3 типи сильними, а меланхоліка вважав слабким. І меланхолік в даному випадку, Павло вважав, що меланхолік – така людина, яка швидко реагує на різні невзгоди, не витримує сильного тиску. Але з іншого боку, теперішні знання нам можуть говорити про те, що така ситуація може виникати не від того, що такі є вроджені особливості. А це, наприклад, може виникати тоді, коли людина пережила дуже важке дитинство. Була травматизація в дитинстві, або те, що зараз на слуху більше, то, що називається посттравматичний стресовий розлад. Ці речі виникають, ці розлади виникають внаслідок набутого досвіду, а не стільки від вроджених властивостей темпераменту. Є певні вроджені властивості темпераменту. Це, наприклад, гіперактивний розлад дефіцитом уваги. Він вважається часто має дуже сильно генетичний компонент. І такі люди можуть бути схильні до імпульсивної поведінки, і його можуть плутати із тими типами темпераменту, які виділив ще Павлов. Тому я би радив би швидше відійти від тої класифікації Павлова і не брати її до уваги. Є інші зараз класифікації, які більш зараз є науково доказові. Психологія в суспільстві, роль її. Сьогодні дуже модно, особливо в цивілізованих так званих країнах на Заході, бігати по психологах, щось там радитись, щось довіряти чи не довіряти тому психологові. Яка зараз має бути особистість психолога і чим ця людина все-таки, мені так здається, принаймні, стоїть трошечки вище над суспільством? Ну, я не думаю, що, можливо, психолог стоїть вище над суспільством. Інша річ, що він може багато що бачити з професійної точки зору і дійсно бачити ситуації зверху. Тобто не так, як ми звикли говорити з боку, зі сторони, а все-таки бачити ситуацію зверху, щоб бачити її цілісною. І якщо говорити про особистість психолога, то
зараз я не буду порівнювати її з іншими професіями, але це така професія, де вимагається від особистості бути самій конгруентною, цілісною, гармонійною. А тільки тоді, в такому контексті, така особистість є, ну, можна сказати, психічно і психологічно здоровою, і вона має той ресурс, щоб можна надавати комусь допомогу, допомогу іншим. Якщо відбуває, якщо така особистість відчуває певні дисгармонії, якщо вона сама є травмуючою, має певний травмуючий досвід, травмівний досвід, і цей досвід негативно на неї впливає, такий психолог, ну, йому набагато складніше буде надавати психологічну допомогу, це буде йти понад його сили, можливості, і він доволі швидко може сам потребувати серйозної психологічної допомоги, а можливо і не тільки. Тому цим і відрізняється особистість психолога. Добре, тоді давайте поговоримо про психологію і релігію. Дуже часто люди, йдучи до сповіді, деякі речі можуть приховувати. Так само, спілкуючись з психологом, не завжди людина буває повністю відкритою. От я би хотіла, щоб ви проаналізували сутність оцього такого нюансу довіра до оточуючих, довіра до людей. Ну, тут можна сказати, що в цих процесах, коли людина йде до сповіді і коли людина йде до психолога, тут є деякі аспекти, які є спільними, а деякі аспекти є відмінними. Так от, якщо говорити про спільність аспектів, то тут йде мова про те, що коли людина йде до сповіді чи йде до психолога, перш за все, вона хоче пережити катарсис. Тобто вона хоче пройти ось це очищення. І в неї є певна готовність до цього. Чи вона готова відкритися, чи вона може висвітлити, розкрити всі свої проблеми, чи не може. Але в той же час, як я вже зазначала, звичайно, що ці процеси є доволі різними. Тобто сам механізм цього процесу відбувається по-іншому. Якщо говорити про сповідь, то людина, скоріше всього, дійсно йде, ну, по-перше, отримати певне очищення, і вона намагається при цьому проаналізувати, чого вона би хотіла, що вона хоче згадати, і що вона хоче, щоб їй було це прощеним. Хоча, звичайно, що тут є індивідуальні речі, оскільки кожна людина, коли йде до сповіді, від рівня її розвитку буде залежати, як вона готується до цієї сповіді, які вона цілі ставить. І, звичайно, що буває так, що не завжди людина готова все розкрити священникові під час сповіді. І саме можливо те, що вона не розкриває, але якщо вона це розкриває і торкається навіть цих аспектів для себе, це вже є дуже добрим таким, дуже доброю такою практикою, я собі дозволю це назвати, оскільки вона вже підняла щось із глибин, яке її дуже турбувало. Якщо йде мова про ситуацію, коли людина йде до психолога, то в такому випадку людина йде з певною проблемою. У неї є одна проблема, яку вона для себе означує, і вона йде до психолога, який повинен допомогти вирішити їй проблему. І саме основне, тут уже все залежить від того, якими практиками, якими напрямками, інструментами володіє психолог, він намагається спрямувати свого клієнта до вирішення цих проблем. Тобто він все-таки намагається розгортати ту проблему, переводити її до рівня усвідомлення і допомагає за спеціальними інструментами, якими володіє. Ну, наприклад,
або надати іншого значення, сенсу тій проблемі, або шукати шляхи, ну, все залежить від проблеми, шукати шляхи, яким чином можна вирішити цю проблему. Пане Юра, психологія гріха. Гріха. Я, якщо можна, чуть-чуть доповню. Прошу, прошу. Я, окрім наукової роботи, я також маю доволі велику психологічну практику. Я би хотів сказати, що практично всі люди, які звертаються до психолога, вони будуть переживати за те, що, що тут зараз треба говорити, особливо, якщо це перший раз. І, напевно, схожа ситуація із сповіддю. Тобто, що люди будуть переживати. Але я, як практик, я намагаюся тут заспокоїти людину, коли вона приходить до мене і говорить, що вона не мусить зараз все говорити. Тут не допит, не гестапо, ніхто не витягує інформацію щипцями. Тобто мені більш комфортно, щоб людина почувала себе комфортно, приходячи сюди. Тому що якщо вона буде себе почувати некомфортно, вона просто наступного разу не буде йти на такі муки. Це так можна порівняти із стоматологією Радянського Союзу і теперішньою стоматологією. Тобто коли не було знеболення. Дуже страшно йти до такого спеціаліста. І, напевно, що сповіддю десь таке саме. Якщо людина неодноразово ходить на сповідь, вона все-таки дивиться, що ніякої загрози в цьому нема. Певно, відкривати якісь такі глибші речі. Психологія гріха. Що це? Психологія гріха. Я, на жаль, не є фахівець. Я думаю, що, так досить повертаючи до теми особистості психолога, психолог не може бути фахівцем у всіх сферах. І, на мій погляд, треба опиратися на якісь наукові дослідження. Я по гріху, на жаль, не пам'ятаю наукових досліджень. Може, пані Лариса пам'ятає? Ну, я, скоріше, тут можу деякі такі міркування свої сказати з приводу цього питання. Якщо йде мова про психологію гріха, тут йде мова про дотримання морального закону. І моральні закони, вони завжди, ну, є певними прийнятими в певному суспільстві, групі, спільноті. І, відповідно, тут йде саме мова про те, наскільки ми дотримуємося, співзвучно діємо із тими моральними нормами, законами, чи ми їх порушуємо. І тут якраз виникає питання гріха в тому плані, коли йде питання порушення цього закону. І вже відповідно до цього, що людина переживає, відповідно, коли вона здійснює ось такі порушення. Чи вона себе оправдовує? І, до речі, дуже часто якраз так поведінка побудована людини, що людина, яка би не скоїла який би злочин, який би не зробила вчинок, перше, що в неї виникає, це таке самооправдання. Я це зробив тому, що... Я так сказав тому що так ми влаштовані, що ми здатні до відповідно самозахисту. І вже другий етап. Можуть виникати, а можуть і не виникати, це вже муки совісті, коли ми порушуємо якісь правила, закони, норми. Ну і є такі, в принципі, дослідження, які засвідчують про те, що який би злочин людина не зробила, коли вона перебуває в певних закладах позбавлення волі, вона може там на якомусь етапі відчувати ось ці сум'яття совісті. Може ні, але може і відчувати. Тому психологія гріха – це доволі таке недосліджений феномен, але це пов'язаний з моральністю, моральною свідомістю, саморегуляцією. І, я думаю, певною мірою пов'язаний із розвитком нашого духовного «я». Нещодавно на екранах кінотеатрів та й по телевізору йшов цікавий американський фільм «50 відтінків сірого». І, пане Юрію, я би хотіла почути про психологію ставлення до кольорів. От кажуть, що кожну людину може характеризувати якийсь колір. Наскільки це правильно чи неправильно, чи відносно взагалі? Якщо думати в такий спосіб, що психолог – це є
фахівець, який опирається на наукові знання. Про наразі я не знаю наукових досліджень, які б підтвердили би таке, таку ідею про те, що кожну людину можна характеризувати певним кольором. Ми знаємо, що люди інколи мають вподобання певних кольорів. І можуть подобатися в різний час різні кольори. На цьому базуються методики, діагностичні методики. Але ті методики, вони є проєктивними, вони не мають потрібної точності, щоб на основі них робити діагностичні висновки. Попри це, якщо людина себе почуває комфортно при певних кольорах, то це може зберігати, давати їй точку безпеки, місце безпеки, в яких вона почуває, може розслабитися і відпочити, набрати сил, щоб потім йти в ті місця, де не дуже сприятливі кольори на її погляд, або просто є якась небезпека. Тому це можуть бути не лише кольори, це може бути просто місце, де можна відчути більше розслаблення і більшу безпеку. А може бути задачою із кольорами. Часто кажуть, що ця людина якась чорна, ця людина якась неприємна. А частіше все-таки людину сприймають як світла, сонячна, приємна людина. Це теж якийсь із законів психології, так? Я думаю, що це більш культурально. Тому що, наприклад, в Індії вважають чорний колір, навпаки, більш спокійнішим і привабливішим. А білий колір може бути колір трауру. І тому, якщо ми звикли до того, так ніби культура нам говорить, що це щось світла людина, це ось таке, як ми зараз це звикли, то це зовсім не може зовсім означати інше в інших культурах. Зрозуміло, сни, фантазії, якісь, скажімо так, діяння, марення. Що це таке з точки зору психології? Ну, ви вжили слово марення. Чи це відхилення від психіки? Марення – це вже вважається психопатологічний процес. Це тоді, коли людина втрачає здатність усвідомлювати хибність того, що вона сприймає. Але якщо говорити про фантазію і сни, то це те, що притаманно всім людям. Тобто ми всі фантазуємо і всі маємо сновидіння. Так наука говорить, навіть ті люди, які не бачать сновидіння, які не зможуть згадати сновидінь, що вони все одно мають сновидіння, просто вони просипаються в тій фазі сна, коли не пам'ятають сновидінь. Якщо дивитися з наукової точки зору, то в сновидіннях задіяні дуже багато різних мозкових структур. Навчені зараз ще досліджують, що ж саме, як саме функціонує наш мозок для того, щоб ми бачили сновидіння. Можливо, ви всі чули за фазу швидкого сну, коли ми бачимо дуже яскраві сновидіння, і це проявляється в тому, що якщо спостерігати за сплячою людиною, то в неї будуть яблука очей дуже швидко рухатись, так ніби людина переглядає якісь дуже-дуже стрімкі події, або перебуває в стрімких подіях, але при цьому у нас виключаються моторні нейрони, які відповідають за рухи. І так ніби розбалансування таке виходить. Ніби ми перебуваємо в якихось дуже інтенсивних подіях, але тіло наше не рухається. Може лише подьоргуватися кінцівки, але загалом ті м'язи не працюють. А при порушеннях їх, то може бути таке явище, яке називають сноходінням. Тобто, що тоді не відключаються ті моторні нейрони, і тоді людина далі, бачучи сновидіння, ходить, так ніби вона перебуває в сновидінні. Чи є віщі сни? Я не маю такої відповіді. Я знаю, що в нашій культурі є дуже багато таких ідей, що наші думки матеріалізуються. Це теж культурально задані речі. Я не знаю відповіді на це питання. Я коли розглядаю ці питання своїми пацієнтами, які до мене приходять за допомогою, я швидше говорю, що наука зараз думає, що нема. Але не знати, як це буде через 500 років. Може, через 500 років придумають якийсь апарат, який доведе, що думки матеріалізуються. Наприклад, 300 років тому ніхто не знав, що електрика існує. Якби 300 років хтось кому сказав, що ми будемо бачити, як зараз в цій студії дуже багато сонця в темній кімнаті, просто, напевно, щоб до нього дивилися як на навіженого. Можливо, через 500 років придумають якийсь апарат, що теж виявить, що думки матеріалізуються. Але для мене тут виникає таке питання, надаючи психологічну допомогу, ми намагаємося зрозуміти з людиною, чи матеріалізуються думки саме в неї.
І якщо провести досліди саме з тою людиною, то виявляється, що я ще скільки в мене було людей, які приходили, зверталися за допомогою, жодного екстрасенса не знайшли. Пані Ларіса, ви, мабуть, іншої думки, так? Ну, я з такої наукової точки зору щодо конкретних певних досліджень, то, звичайно, що я підтримую Юрія. Але якщо говорити, дещо розміркувати в цьому контексті і вести мову про те, що у кожної людини є індивідуальна сенсорна чутливість. І коли ми ведемо мову про чутливих, доволі сензитивних людей, то, звичайно, що про це йде мова, що і, відповідно, мозок функціонує у таких людей дещо по-іншому. І от, відповідно, коли йде мова про сни, які можуть щось передбачати і прогнозувати, то, звичайно, що наука поки що цього не довела, але є припущення про те, що саме у людини є така здатність, коли під час сну свідомість, можна сказати, відпочиває, і тоді, можливо, включаються інші процеси, механізми, зокрема, можливо, підсвідоме більшою мірою. Хоча йде зараз мова про те, про діяльність так званої нашої шишкоподібної залози, яка знаходиться у головному мозку. Ну, це меншою мірою стосується психології, звичайно, що це все нейробіологічні дослідження. І я, можливо, думаю, що через кілька років, коли більше ця нейробіологія буде інтенсивніше розвиватися, то ми отримаємо відповіді на такі запитання. Але я би хотів, якщо можна, ще теж додам, знову, з мого досвіду роботи з різними людьми. Люди інколи вважають, що їхні думки, так ніби, як, такі, як і сни, вони матеріалізуються, так ніби вони мають прогностичну здатність. Але якщо це перевірити в систематичний спосіб, означає, що якщо провести ряд, якщо взяти вибірку таких схожих ситуацій і спробувати спрогнозувати, то це зовсім не підтверджується. Наприклад, одна з моїх пацієнток, в неї був страх переживання за майбутнє. Вона згадала причину цього страху. Це вона розповідала, вона їхала на швидкісній автостраді з великою швидкістю на автомобілі. Це була пряма дорога, але подалі був, трошки далі був поворот. І тут її обігнала ще одна машина, яка їхала ще швидше, ніж вона. І в неї промайнула думка, яку вона потім забула. Куди ж ти так летиш? Зараз розіб'єшся. І справді вона завернула за поворот, там машина перевернута. Після цього вона зробила висновок. Все, можу. Тобто це вона несвідомо, вона це забула, те, що так відбулося. Але після цього страшно, стало страшно думати. Добре, тоді в мене таке запитання, можливо, воно трошечки делікатне, чи вірите ви відьом? Ну, я розумію, що це не науковий термін, але все одно от мені цікаво передбачення, якісь матеріальні думки. Леся Українка колись казала, що відьом у лісі не буває, відьми живуть по селах. Наскільки це, ну, може бути? Я, так як я зараз говорив вже перед цим, думаю, що, можливо, років за 500 або 1000 придумають якийсь апарат, який це все підтвердить. Але наразі я так думаю, що люди, які багато бояться таких речей, вони будуть боятися виходити на вулицю, бо думати за всякі різні такі містичні речі. І наші, потім далі будемо говорити за психічні розлади, але ці психічні розлади часто базуються на такій фантазії. І цю фантазію можна переформулювати як світогляд або на модель світу. Тобто, маючи таку містичну картину світу, мене інколи люди приходять з такою картиною світу, дуже схожою на Толкіна, тобто ж там існує дуже багато різних містичних створінь, тоді страшно жити. Але якщо подивитися зараз, де війна, і наші військові повзують і по цвинтарях, якщо обстріляють зверху, вони в могилу заповзуть, щоб врятувати життя. І ніякої чортівні не відбувається. Швидше боятися треба живих. Пані Ларіса, ваша думка? Ну, я хочу тут дещо, можливо, з іншого боку підійти до цього питання. Тут, напевно, йде скоріше мова про те, чому люди про це говорять, чому для людей це є важливо. Завжди, коли
люди стикаються з певними кризовими моментами, от коли особливо до таких, ну, такі питання стають актуальними. Коли в людей щось трапляється, тобто вони переживають певні якісь негативні ситуації, якісь критичні ситуації в їхньому житті, кризові періоди життя. І тоді саме в таких умовах людині буває дуже складно знайти в собі той ресурс, ту якусь точку, на яку можна опертися. І, як правило, це описують наукові дослідження про те, що в таких ситуаціях люди опираються на загальний колективний певний досвід. І цей досвід може бути різний. Це може бути релігія, це можуть бути духовні практики, це можуть бути, знову ж таки, якісь ось такі спіритичні практики чи ще щось. Саме ось такий спосіб людина шукає опору, вона на це опирається, і це допомагає їй потім повернутися до її, можна сказати, такого відносно внутрішньої рівноваги. Бо все залежить від того, до яких вона практик звертається. Політика і психологія. Що таке масовий психоз? Як політики користуються психологією впливу на людей? Ну, я думаю, що розумні політики, особливо сучасна політика, зараз вона доволі інтенсивно користується психологічними механізмами, процесами, знаннями з психології. Якщо ми проаналізуємо чи політичні передачі, чи політичну рекламу, там всюди закладені є психологічні певні такі процеси і механізми. Тому що фактично тут йде мова про що? Тут йде мова про масову свідомість. Масова свідомість – це не зовсім свідомість індивідуальної людини. Коли люди стають, коли люди, можна сказати, утворюють так звану масову свідомість, це є певна та така спільнота людей, де діють певні загальні правила. І сучасне телебачення, сучасні інтернет-ресурси, вони значною мірою побудовані саме так, щоб формувати оцю масову свідомість. Вона не спрямована на індивідуального слухача, вона спрямована відразу на формування так званої відповідно маси. Тому і безпосередньо, користуючись цими механізмами і законами, відбувається певний вплив на людей. Пане Юре, з середньовіччя до нас дійшов такий термін, як парафія. Парафія – темна маса. Наскільки це поняття на сьогоднішній день відповідає дійсності? Адже вплив деяких особистостей на свідомість багатьох людей дуже сильний. Особливо, перепрошую, під час виборів, перед виборами нам обіцяють золоті гори, нам обіцяють якісь фантастичні речі, коли так вдумаєшся, що вони будуть невиконані, але ми не збиваємо локшину з вух і слухаємо, і навіть іноді сприймаємо цю завідомо неправдиву інформацію. Я б зараз його переформулював, це поняття. Тому що наука розвивається, розуміння розвивається, уявлення про світ розвивається. Якщо колись так вважала, що існує якісь такі поділи, ніби ділення такими емоціями, ніби енергія перетікає з одних організмів в інше, то зараз наука цього не підтверджує. Можливо, тоді, можливо, є варто шукати якісь інші механізми. Ну, зокрема, це може бути, наприклад, те, що люди часто плутають або ставлять знак дорівнює між своїми фантазіями і реальністю. Тобто, що люди нафантазовують світ і перестають відрізняти чітко, де є фантазія, де реальність. Це часто призводить, знову ж таки, до психічних розладів. Залежить від того, наскільки сильний цей знак дорівнює. І засоби медіа нам створюють таке ж теж уявний світ. Є такі люди, які вірять, наприклад, до цього часу, що Земля плоска.
Є такі люди, які вірять, що сон... Хоча це так ніби здається, але якщо справді подивитися, ну, земля ніби плоска. Але повинен бути ще щось, це, зокрема, абстрактний розум, який мав би дати зрозуміти, що насправді земля не, ну, не, не так вона є така, як ми собі можемо уявити. Так само, як сонце обертається навколо землі. Воно ж ніби очевидно, сонце стає з одного, в одному місці, цілий день рухається і сідає в іншому місці. Але наука говорить, що це не так. І десь таке саме може бути, можна таку аналогію зробити із масовою свідомістю, яку нам формують медіа. І соціальні медіа, і Фейсбук, і телебачення, вони показують якусь картинку, яку багато людей сприймають, що це є справді так. І якщо ми подивилися якесь кіно і вирішили, що саме в цьому кіно це головний герой буде діяти так само в реальному житті, ну, то це десь таке, то, що я зараз будемо говорю. Вважати, що це належить до психічних розладів, так? Ні, це не є психічний розлад. Це просто такі особливості організації нашої психіки. Я би швидше сказав, що тоді залежить від критичного мислення. А критичне мислення залежить від інтелекту. На цій оптимістичній ноті ми завершуємо нашу з вами бесіду. Шановне панство, спасибі вам. Мені було цікаво, я сподіваюся, і нашим телеглядачам. В студії «Світлиці Надії» були науковці Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, Лариса Заграй та Юрій Сидорик. На все вам добре.